забрало дійти до того часу, як ми тепер йдемо ще на пусту площу, а незадовго тут буде стояти не тільки будинки, але буде стояти місця, де наша молодь може прийти робити, прийти зустрічати з один другим. Це буде дуже спеціальне місце, таке, як сьогодні, як пан Жінчак вам сказав, не існує в Україні. І ми є дуже веселі, що ми маємо участь в щось таке. Це для нас є дуже exciting, не знаю, як це сказати по-українськи. Дуже вам всім дякую і дякую нашими орендарами, ті, що нам фінансові майбутність дають, і всіх наших партнерів. Дуже вам всі дякую. І як слушно зауважила пані Олена, IT-парку не було би без IT-кластеру і IT-спільноти в Україні, тож я маю велику честь запросити виконавчого директора ЄСО IT-кластеру, одного з найбільш пізнаваних працівників у галузі IT в Україні, почесного громадянина Львова Степана Веселовського. Доброго дня всім. Дуже, дуже дякую, шановні партнери, колеги, міський голово, міністра, всі мої колеги. Знаєте, мені приємно стояти на цій сцені, я себе відчуваю дуже молодим, так, напевно, вже тепер ні, вже не наймолодшим, так? Але, повірте, ці люди, які стоять на цій сцені, це основа цього проєкту. Є ще дуже багато людей, які в цьому залі, без яких цей проект неможливо було зробити. Я пам'ятаю той день, 2 роки назад, коли ми в кластері, в якомусь мітінгрумі з компанією зустрілися, обговорювали ідею IT-парку. Ми всі його чекали. Чекали багато років. Так? І в 2015 році в кінці вирішили взяти ініціативу в свої руки. Я також пам'ятаю той день, коли я зустрів Володю, і коли ми спільно з колегами з кластеру ділилися цією ідеєю. Я не знаю, як тоді Володя, можливо, нас сприймав, так, серйозно, не серйозно, так. Але тим не менше, ми в цей проект вірили, ми заклали в ньому основу, ідеологію. І це не просто стіни, так, це майбутнє нашого міста. Це той випадок, коли IT-індустрія буде максимально візуалізована в цьому місті. Так, коли ви приїдете сюди, через 3 роки це місто, ви його не впізнаєте. І я впевнений, що це тільки початок, тому що в кластера є грандіозні плани розвивати наше місто, рухатись далі і запускати нові проекти. Дякую всім учасникам кластеру, моїм колегам з кластеру і дякую за цю довіру в цей проект. І це гарний початок чогось великого, а далі буде ще більше. Дякую. Як сказав Степан, IT-парк – це не тільки стіни. Він так має велике задоволення запросити до слова чоловіка, який ніс і несе відповідальність за те, щоб цінності IT-парку втілилися в його архітектурі. Головний архітектор.